Аккуратненько, детки, аккуратненько. Баба Надя, где ваши кури несутся? Аккуратничку. Баба Надя, где ваши кури несутся? Аккуратничку, детки. Добрый вечер, щедрый вечер! Вдома, сам пан господар, святий вечір, святий Василюк, а хочу дома, то не гуляє, святий вечір, святий Василюк, то не гуляє, спочиває, святий вечір, святий Василюк. Спочивай, в поле їхавши, святий вечір, святий Василюк, в поле їхавши, жито сіявши, святий вечір, святий Василюк, жито пшеницю, всяку пашницю, святий вечір, святий Василюк. Не гуляється, ти вечір, святий Василюк, то не гуляє, спочиває, святий вечір, святий Василюк. Добрый вечер, щедрый вечер! Ці колядувати, ці так колядудати. Колядуйте, колядуйте. Ой, устань, сам пан господар, святий вечір, святий Василюк. Устань, послушай, що в хмарі буде, святий вечір, святий Василюк. Що в хмарі буде, прочистая йде, святий вечір, святий Василюк. Прочистая йде, до гостей веде, святий вечір, святий Василюк. Перший гостичок, ясне сонечко, святий вечір, святий Василюк. Другий гостичок, ясний місячик, святий вечір, святий Василюк. Третій гостичок, дробний дождичок, святий вечір, святий Василюк. Ухваляється ясне сонечко, святий вечір, святий Василюк. Ой, як я зайду в неділю рано, святий вечір, святий Василюк. Зрадується весь мір хрещаной, святий вечір, святий Василюк. Весь мір хрещаной, дай нарожаной, святий вечір, святий Василюк. Ухваляється ясний місячик, святий вечір, святий Василюк. Ой, як я зайду з вечора поздно, святий вечір, святий Василюк. Дозрадується, тільки зародить, святий вечір, святий Василюк. Купе дорозі, аж на замі, святий вечір, святий Василюк. Ухваляється дробний дождичок, святий вечір, святий Василюк. Ой, як я пройду тройку на літу, святий вечір, святий Василюк. Зрадується яра пшениця, святий вечір, святий Василюк. Яра пшениця, всяка пашниця, святий вечір, святий Василюк. Ми
ведаем, гаспадар и господынька, что у вас есть внучка, незамужняя. Вот мы хотим ее поспевать песенку. Поспівайте, вона буде рада, співайте. Ой, рано, рано, кури попілися, ти вечор, святий Василю, кури попілі, Ганну збудилися, ти вечор, святий Василю, Ганночка встала, коску чесалася, ти вечор, святий Василю, коску чесала, в церкву спішалася, ти вечор, святий Василю, в церквочку йшла, зоречка взійшлася, ти вечор, святий Василю, в церквочки йшла, свічечку неслася, ти вечор, святий Василю. Войну ну каза, войну ну сіва, зараз мусишся, розвеселися, по всьому дому, господарському, господар сидить, наказує діть, а господинка зажурається, а ти, господа, не будь такова, забыла слова, да возьми свечку, да иди в лесу, а нашей козе немного решетного наверх колбаса. Щоб нашій козі остати, треба ж їй нешто дати. А чого вона любить, чого вона хоче? Риша, то всай наверх ковбаса І кусок сала? казав стала. На колбасу наверх поклади. А ще що, все зразу віддавати? Конечно. Давайте, давайте. Нашей козочці. Наша козочка все буде Це їсти. вашій козі сало, як коза встала. Да, и хлеб неси. І хліба. И все неси. Ой, давайте, наша козочка все любить. Як здоровенькая И что там, була. и еще неси. Ой, много господари добрые надавали. Добрые. Ваша О, коза мужики. Ой, да. Ай, треба і это. Ой, дякую вам, господари. А ще ж нам надо покормить і коника. ага. І журавелька ж напоїть треба. Журавелька накормим, усіх накормим і напоїм. Коза наша вже собі получила. Так. О, ты смотри какой. А напоїть журавелька треба ж. Так. Ой, журавель здалек летел, пить и захотел. О, Шукав клад, не знайшов клад. Ага. Значить, у вашої сім'ї лад? Клад, есть и клад. Так, ось і вам клад. ой, дякую вам, господарі. Ну, пойдем уже до другой хатки. Мы вам жадаем, славный господа.